Андрій Галдін займається бджільництвом понад 20 років. Нині очолює спілку пасічників у Миколаївській області. Розповідає, спека впливає на працездатність бджіл. Весна почалася на 2 тижні раніше, і відповідно бджола ще не була готова до перших взятків. Андрій має понад 200 вуликів. Говорить, експериментує з розведенням різних видів бджіл. Має карпатську та італійську. Пасічники шукають більш миролюбиву пчелу, більш продуктивну бджолу, бджола, яка витримує такі високі температури. Тобто пасічники шукають різні альтернативні закордонні породи бджіл, на жаль. І це через те, що немає у нас, на жаль, селекції нашої української степової бджоли. Андрій Галдін розповідає, цьогоріч з одного вулика планував збирати до 50 кілограмів меду, а отримав до 20. Достаємо стільник. І оці всі камірки нам треба розкрити. Розкриваємо зазвичай ножем. Оцей шар, який розкривається, він найкорисніший в цьому стільнику. Він не як вода зразу туди так рівно, а формує таку певну горочку. Це означає, що мед зрілий, що мед відповідно низької вологості, і він високоякісний і придатний до споживання. Зараз ми завершили процес відбору меду. Якщо можна побачити, він містить крихки віску. Він повинен ще пройти стадію фільтрації через 2 сіта і стадію відстоювання. Експортна ціна 1 кілограму меду становить $1, говорить пасічник. За його словами, бджоли збирають мед з акації, різнотрав'я та соняшника. Наприклад, соняшник – 500 гектар. То бджола, бджолина сім'я на день здатна принести до 10 кілограм меду. Отже, на зараз ціна самого дешевого сорту меду, наприклад, різнотрав'я, складає 500 гривень за 3-літрову банку. У 2024 році на Миколаївщині пасічники планують зібрати 2000 тонни меду, що на 3000 менше порівняно з минулим роком, розповідає голова спілки пасічників Андрій Галдін. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.